Навколо світу винищувачем часів Другої світової. Британські пілоти підняли в небо легендарний супермарін «Спітфайр». Більше розповість Світлана Чернецька. Блищить, як нова копійка. З першого погляду і не скаже, що цьому літаку вже 76 років. Клопітка робота з реставрації тривала 2 роки. Перебрали усе до останньої деталі. Деякі потрібно було лише добре почистити, інші довелося повністю замінити. Нам доведеться зіткнутися з дуже багатьма невідомими в дорозі. Насамперед, це погода. І моє головне завдання – це утримати літак у повітрі, робити це безпечно і повернути команду додому цілою та неушкодженою. Спітфайр у перекладі з англійської з люка. Ось цей MJ-271 – справжній бойовий винищувач. Під час Другої світової він виконав понад 50 бойових завдань. Ці літаки були найменші та найкомпактніші перехоплювачі, при цьому маючи 8 кулеметів. Тоді це був справжній прорив в авіабудівництві. Саме британські спітфайри знищили в небі третину німецької авіації. У кожній галузі є свій Еверест, завжди є вершина. В авіації найкращий літальний апарат, який будь-коли сконструювали. Це, без сумніву, Спітфайр. Чудова форма крила і самого літака. Він просто прекрасний. Усе вираховано з абсолютною точністю. У ті часи це був величезний крок вперед. Загалом британці виготовили понад 20 тисяч спітфайрів. Утім, до наших часів дожили лише 250, і більшість із них не здатні піднятися в небо. Цей спітфайр припадав пилом у музеї, аж доки його не викупили 2 пілотів. Стів Брукс та Мед Джонс вирішили облетіти на ньому навколо світу. Свій проект назвали «Найдовший політ», адже це дійсно буде найтриваліша місія для винищувача. Найдовша подорож – це наша мрія. Ми хочемо облетіти в оригінальному одномісному спітфайрі навколо світу та показати його у 30 країнах. 26 з них бачили ці літаки в бою під час війни. Ось як виглядатиме маршрут найдовшого польоту. Через Шотландію до Ісландії, потім Гренландія, Канада, Штати, Росія, Азія та Європа. І ось легендарна машина здіймається в повітря. Старт кругосвітньої подорожі на Гудвудському аеродромі в Англії. Саме тут, в 40-х, була перша тренувальна школа для пілотів Спітфайра. Диспетчер, це Срібний 1. Вилітаємо на північ. Подорож починається. У добру путь Спітфайр відправляють ще 3 вінтажних перехоплювача. А далі у винищувача на хвості постійно буде супроводжувальний літак. Понад 43 тисячі кілометрів за 4 місяці. Це вперше в історії винищувач відправився у навколосвітню подорож. На своєму шляху він зробить понад 100 зупинок, насамперед для дозаправки, адже цей літак не розрахований на великі відстані. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці – Британське бюро телеканалу «Інтер».